На сході України виявили новітню систему радіоелектронної боротьби, що надійшла на озброєння збройних сил Російської Федерації цього року. Окрім того, тут зафіксували ще декілька інших сучасних систем. Про це повідомляють одразу кілька спеціалізованих ресурсів, зокрема, нещодавно моніторингова група БСЄ Опублікувала важливе спостереження пов'язане з російськими системами радіоелектронної боротьби на сході. Його фахівці підкріпили кадрами чотирьох сучасних російських комплексів РЕП, в тому числі новітнього зразка радіоелектронної боротьби «Белина», який вперше застосували під час навчань захід 2017 за даними ОБСЄ уже в липні. Ці системи росіяни запустили в роботу. На Донбасі бойовики також застосовують ще три інші види систем радіоелектронної боротьби. «Леєр-3», «Красуха-2» та «Репелент-1», який націлений на безпілотники. Із вищезгаданих комплексів за весь період збройного протистояння на Сході України були помічені хіба що системи «Леєр-3». Решту тут фіксують вперше.